Євгенівський навчально-виховний комплекс вибере право взяти участь в загальноукраїнській програмі «Новий освітній простір». Навчальний заклад Снігурівського району отримає додаткові кошти на внутрішні потреби та оновлення матеріальної бази. Наразі в навчально-виховному комплексі здобувають середню освіту 83 учні. Дошкільне відділення відвідують 36 дітей. Керівництво задля розвитку закладу бере участь у різноманітних проєктах та програмах, одна з яких – всеукраїнська «Новий освітній простір». Сьогодні ця школа отримала з обласного бюджету 1 000 000 гривень. Ми приїхали, щоб перевірити, чи ця школа дійсно заслуговує на те, щоб виграти конкурс. Хочу сказати, що дійсно так, тому що школа в районі, сільська школа, але рівень бажання зробити цю школу новою українською школою, як ми кажемо про реформи, дуже великий. Наразі в пілотному проєкті реформування системи шкільної освіти беруть участь 50 шкіл в різних регіонах України. Але проблеми, з якими зустрічаються освітяни, здебільшого у всіх однакові. Проблема яка? Це те, що сьогодні матеріальна база шкіл не дуже велика, те, що сьогодні необхідно забезпечити їх там і інтерактивними дошками, і сьогодні старі дошки, які взагалі не можна на них малювати, писати, і цими дошками необхідні. Так само меблі треба замінити. В планах керівництва навчально-виховного комплексу на отримані кошти придбати інтерактивну дошку, смарт-телевізор, обладнати необхідним устаткуванням кабінети хімії та фізики тощо. Львіна ріка доля йде на перший клас, так як вони будуть у 18-19 році вже йти по реформі освіти. Тому там передбачено заміна меблів, шкільних меблів на більш сучасні, парт для дітей, одномісні, щоб діти могли себе комфортно почувати. Новий законопроект про освіту передбачає для учнів здобуття середньої освіти протягом 12 років, з яких 1-5 класи – це початкова школа, 6-9 – базова, 10-12 – профільна старша школа. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.